Рівні, якби. Само собою, так само стоїть скринька прозора. Коли ввечері знімаються кошти із скриньки, ведеться запис, то в присутності 4-5 людей перераховуються ці кошти, потім ці кошти розподіляються, що не, куди що піде. А тобто є якась відкрита звітність, людина, яка там десь колись кидала вам кошти, може прийти і поцікавитися, а де вона може цю звітність побачити? В принципі, в будь-який день можна підійти і поцікавитися навіть. У нас є всі повністю записи і з підписами, хто коли знімалися кошти. Ага, і на що витрачалися кошти, так? Так, звичайно, чеки, все повністю тримаємо. Угу.